Вибухові та осколкові поранення сьогодні найпоширеніші, як кажуть медики, які лікарюють у Дніпрі поранених захисників. Найважчих постраждалих приймають з десяток медичних закладів. Там практично цілодобово оперують пацієнтів, яких доправляють одразу зі стабілізаційних пунктів з передової. Після лікування на бійців чекає реабілітація. Для кожного – індивідуальна програма. Киянина Тараса зараз лікують у Дніпрі. Чоловік захищав українську свободу на одному з найгарячіших напрямків фронту – Донецькому. Розповідає, під час бою почув дрон і одразу зрозумів – зараз ворог скине снаряд. Єдине, що встиг – заховати побратима в окопі. Вибух боєприпасу зламав оборонцю одну ногу, іншу – посік осколками. Спрацював інстинкт самозбереження. Я трішки проповз на ліктях. Спочатку на адреналіні трішки пройшов, потім проповз на ліктях, потім обрізав собі штани, подивився, наскільки ступінь кровотечі. Ступінь кровотечі дозволяла не накладати турнікети. Півшляху до лікаря проповз, до медика, потім вже зміг його докликатись. І далі вже хлопці евакуювали. Вибухові та осколкові травми сьогодні найпоширеніші, кажуть медики. І вони дуже підступні. Уламки снарядів не просто трощать кістки, а й розривають тканини. Тому рани важко лікуються і довго загоюються. Особливість – це ураження не самим вибухом, а шрапнелею. Те, що летить від вибуху. І це найчастіше не уламки самого снаряду, який вибухнув, а це бруд, камінці. Ці рани завжди забруднені, вони завжди погано загоюються. Військові розповідають, ситуація на передовій змінюється щодня. Ворог підступний і постійно вчиться. Незмінне – лише одне. В Росії не цінують життя навіть своїх людей. Вони не шкодують своїх людських ресурсів, тому що, власне, в них іде така собі тактика втомлення, коли атакує одна група, друга, третя, і вже четвертою заходить спецура, коли вже виснажені наші військові. Відділення дніпровських лікарень не бувають порожніми, говорять медики. Паралельно з операціями, пересадкою тканин, реконструкцією кінцівок вони займаються ще й відновленням. Програма для кожного бійця індивідуальна. Дмитро проходить вже другий курс реабілітації. Його поранили торік на День Незалежності. Каже, потрапив з побратимом під мінометний обстріл на бойовому завданні. Лікарі намагалися врятувати ногу, але довелося ампутувати. Кілька місяців тому він отримав протез. Нині вчиться ним користуватися. Два заняття на день по годині. Спочатку йде без протези, силові навантаження, потім друге заняття на протезі. Навчаюся ходити на протезі, передолати, навчаюся балансувати, з перешкодами ходьба, сходи. Важко, боляче, найскладніше – це психологічно перебороти той страх, коли робиш кроки, боїшся впасти. Захисники переконані, попри підступність росіян, перевагу в озброєнні та особовому складі, ворог ніколи не візьме над нами гору, бо українці боронять рідну землю. Мені хотілося б, щоб кожну хвилину свого життя пам'ятав, якою ціною дається свобода, якою ціною нам дана незалежність. Це не тільки про цю війну, це про покоління, сторіччя, про те, як важко нам вдалося те, що ми маємо зараз. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал відкритий.